працювати з медією українською, тобто діаспорською медією розбудови. Хай вас, раді знову бачити. Прошу. Рішення на рівні Європейської комісії, воно вже було ухвалено, тобто до 30-го року взагалі припинити, по суті, ліквідувати залежність, припинити закупівлю російських енергоносіїв, що ще там кілька місяців тому це було просто немислимо, що європейський бізнес, європейські компанії, вони мають чітко зрозуміти, що повернення до business as usual з Російською Федерацією в якійсь короткій і навіть середній перспективі він неможливий. Це, ну, навіть не з моральної точки зору неправильно і негарно, це з точки зору бізнесової. Ну, ЄС, скажімо, традиційно є одним з найбільших донорів. Тобто спочатку цієї другої хвилі, називаємо, військової агресії, виділено було серед іншого 1,2 мільярда надзвичайної макрофінансової підтримки. І нещодавно ухвалено рішення про виділення ще 9 мільярдів до кінця цього року. Знову ж таки, для Європейського Союзу це безпрецедентні обсяги макрофінансової підтримки. Ми сподіваємося, що формальні рішення вже на початку червня на рівні Європейської Ради будуть ухвалені. Ми виходимо з того, що на сьогодні відбувся такий, ну, докорінний злам у усвідомленні суспільством, громадянами Європейського Союзу, що таке Україна, що таке українці. 23 червня цього року, коли відбудеться саміт Європейського Союзу, і де буде ухвалюватися рішення про надання, я сподіваюся, такого статусу. Тобто ми маємо демонструвати відкритість, ми маємо демонструвати повагу до тих цінностей, на яких побудований цей Європейський Союз, тому що ми вступаємо в цей клуб. Це має бути політичне рішення, це рішення моральне, це рішення, яке має підняти дух наших людей, але воно також потрібно їм. Як ми намагаємося пояснювати, тому що Європейський Союз – це спільнота, яка була створена на ідеї миру і співробітництва. Якщо Європейський Союз хоче далі залишатися насправді глобальним гравцем, він має брати відповідальність, виявляти довіру до нас. Тому що мало країн, напевно, в Європейському Союзі, які би могли інституційно витримати цей тиск, який зараз здійснюється фактично на всі наші системи. Якщо ми в стані витримувати це напруження, ми маємо бути і будемо в стані забезпечити, ну, цю копітку, марудну, але необхідну роботу вже в процесі великої європейської інтеграції, коли ми отримуємо статус кандидата. У 1920 році польське військо разом з армією Петлюри зупинило на березі Вісли більшовиків. Якби тоді не вдалося, більшовики б дійшли, мабуть, до Атлантику, напевно, до Німеччини. Минулого року, 14 серпня, на цвинтар православної неволі, де є поховані офіцери армії УНР, офіцери, генерали, які брали участь у війні, прийшов президент Дуда, поклав там вінець. Ця перемога і ця жертва українського війська 1920 року була українським внеском у вільну Європу, бо якби тоді ми не виграли разом, Європа зовсім по-іншому виглядала. Почнемо говорити про те, що є Європа в Україні і Україна в Європі від завжди. І таких випадків є досить багато, і громадянське суспільство може дуже багато зробити, переконуючи чи звертаючи увагу вченим, політикам на те, що такі речі є потрібні і були дійсні. Ukraine hasn't been independent for a long time, has been an occupied country. And the history of Ukraine was written by the nations or the countries that occupy Ukraine. Now Ukraine can write its own history. Сьогодні відбулася нарада Світового конгресу українців разом з Європейським конгресом українців. Ми зібрали всіх ключових європейських лідерів українських громад у світу.
щоб перш за все обговорити, які є критичні питання сьогодні для України і для наших громад, і щоб ми опрацювали стратегію, як ми маємо працювати з новою хвилею новоприбулих українців, щоб вони могли їм допомогти, щоб вони мали все забезпечення, що їм потрібно у наших країнах, спеціально в Європі та Північній Америці. Друге, і, можливо, найголовніше, це є, як ми можемо більш підсилити Україну в Європейському Союзі. Збираються в цьому тижні Європейська Рада, і вони будуть якраз обговорювати дві головні питання. Це є санкції, шостий пакет санкцій проти Росії, і друге, це є статус кандидата України. І ми, як провід світового конгресу та європейських країн, проводимо активну адвокаційну кампанію тут у Брюсселі з тими провідниками. Тому якраз перші два дні працюємо як воркшоп, щоб приготуватися, і понеділок будемо працювати з тими лідерами, щоб на них впливати, щоб перш за все прийняли ці санкції проти Росії нові, і друге, щоб дати Україні статус кандидата. Що зараз має зробити Україна, щоб дійсно прискорити цей процес? Я думаю, Україна робить все, що може, щоб перш за все себе захистити і щоб перемогти. І це має бути їхній фокус. І європейські лідери мусять зрозуміти, що через цю причину вони повинні прийняти негайно Україну в Європу. Це є на їхню користь. І ми це озвучували в Давосі, коли ми були кілька днів тому, де зустрічалися також із бізнесом і впливовими урядовцями, що це є на користь Європи, щоб Україна була частиною. Через багато причин, але одна причина це є, що Україна дасть цю наснагу Європі, що вона тепер бракує. Друге, що Україна дасть економічно потужну силу. Україна є величезний виробник агропромислових харчування, яке є дуже потрібно сьогодні в світі. І Європа має нагоду, щоб притягнути до себе частину свого боку дуже потужну українську потенційну економіку. А після 24 лютого які головні висновки і уроки для себе винесли як Європа, так, напевно, і Північна Америка? Найголовніше це, що маска Путіна скинута для всіх. Я думаю, що багато країн Східної Європи це бачили, зокрема Польща, вони вже до цього готувалися щодо залежності в сфері енергетики. Але тепер вже ціла Європа, вже цілий Північний Америка, вже цілий світ, їм відкрилося, хто це є Путін і що він старається зробити з Україною. І це нарешті всі це зрозуміли. Це великий кошт Україні, але нарешті світ став і розуміє, яка є небезпека Росії, не тільки Україні, але в цьому світі. Я не маю сумніву, що солідарність з Україною втримається, але головне є, щоб біг. Ми чуємо на словах, всі, кожна країна, незважаючи хто по Європі, підтримує Україну, солідарна в Україні. Але питання є, чи ми готові далі допомагати Україні. І це є ключове. І також дуже цікаво, ми зустрічаємося з нашими громадськими провідниками, ми чуємо, що є часами розбіжність між громадським думкою і лідером їхніх держав. І тому ми будемо використовувати наші зв'язки з громадським суспільством в тих країнах, щоб підсилити українську думку в тих і конкретну активність тих урядів. Ми сьогодні розглядали опитування всіх країнах Європи, як громадяни тих країн ставляться до вхіду України до Європи. І дуже високі цифри. Всюди, майже в кожній країні, є переважна більшість. Але і тепер важливо, щоб ми, як громади в тих країнах, працювали з нашим громадським суспільством в тих країнах, щоб переконувати політиків, щоб цих громадян. Дякую вам дуже за все, що ви робите.